Рано чи пізно ці території доведеться реабілітувати. Починаючи з екології, тому що вони ж там не вміють поводитися ні з відходами токсичними виробництва, ні тепер вже з неймовірною кількістю озброєнь, там замінована територія, це все треба буде вирішувати. І закінчуючи, ну, наприклад, відновленням музейних цінностей, там їх Росія вивезла з половини, що з Криму, що з Донбасу. От що ми будемо робити з об'єктами національно-культурного надбання, з природними заповідниками, ландшафтами, от Хомутівський степ, так, який в районі Маріуполя, там туди далі до Сідового, це унікальний заповідник, один з небагатьох ділянок степу в Європі, який зберігся недоторканим. Що з ним буде? А це, направду, не внутрішнє питання України. Збереження цих об'єктів – це наші міжнародні зобов'язання перед культурним світом. От нічого в цьому напрямку ніким. Я вже не мовчу про пенсії, я вже мовчу про охорону прав дитинства, наприклад. Так? От, ті діти, які були в дитячих будинках, їх частково вивезли, частково яка їхня доля. Що відбувається з епідеміями там, причому страшних хвороб, і венеричних захворювань, і СНІДу, і туберкульозу, і інших страшних епідемічно небезпечних хвороб, оце ляже на Україну. І Російська Федерація має повністю відшкодувати збитки, які вона завдала Україні, зокрема, і нам знадобляться гроші для того, щоб подолати ці всі наслідки, про які я зараз сказав. У нас немає навіть реєстру цих наслідків, ми їх навіть не обліковуємо, ми навіть не досліджуємо, що за чим нам доведеться потім в країні на тих територіях відновлювати.